Приступаємо до в'язання третьої частини нашого майстер-класу по в'язанню аксесуарів. В першій ми з вами зв'язали бактус, в другій мітинги, і в третій частині зв'яжемо ось таку популярну в цьому сезоні шапку, яка має назву докер. Вона, особливість і відмінність її, вона не глибока, вона має ось таку маківку, яка складається із декількох клинів, починаючи з 6 і можна 7, 8, 9, 10, як ви забажаєте. Має ось такий хвостик наверху, і вона може носитися в трьох варіантах: або надягати повноцінно і закривати вуха, і носити як шапку бійні. А також можна робити відворот, і тоді вона сідає зверху вух і має більше призначення як аксесуар, який прикрашає. Можна робити ось такий відворот, а можна робити ось такий кантик, закрутивши його на декілька разів. Ось такий кантик можна зробити і теж так її носити. В'яжеться швидко, легко, ніяких труднощів у вас не буде. І я хочу вам розповісти, як розрахувати петлі без прив'язки до моєї щільності, і без прив'язки до пряжі, і без прив'язки до розміру спиць. Розраховувати петлі будемо наступним чином. Спочатку потрібно зв'язати зразок з тієї пряжі і тими спицями, якими ви плануєте в'язати саме шапку. І визначити вашу щільність. Наприклад, от в мене щільність 20 петель в 10 см лицьовою гладдю на спицях номер 4,5. Тобто в 1 см в мене 2 петлі. Я буду в'язати шапку на розмір 55. І тепер розраховуємо, як визначити кількість петель. Я 55 умножила на 2, вийшло в мене 110 петель, і я відняла 20% на щільність прилягання шапки. Тут ці відсотки можуть бути різними. Якщо ви хочете шапку більш вільну, можна відняти 15%, а можна відняти 10%, а якщо більш щільною 20%, я віднімала 20%. Тобто, взагалі, рекомендовано від 10 до 20% віднімати. Я відняла 20%, і в мене вийшла кількість петель 88. В мене вийшло дуже зручно, мені не потрібно округляти ці петлі. Чому? Тому що кінцеву цю цифру потрібно округлити на ту цифру, скільки клинів ви збираєтесь робити. Я робила 8 клинів, коли закривала маківку. Тобто 88 в мене добре поділяється на 8, тому мені округляти не потрібно. Якщо у вас буде цифра, яка не ділиться рівно, наприклад, на 8, спробуйте поділити її на 7 або на 6, і та цифра, яка більш підійде, от до тої і округліть, щоб вона була кратна або 6, або 7, або 8. І ще хочу зазначити один нюанс, поки ми не почали в'язати, що так як всі будуть в'язати на різні розміри, то глибина шапки теж буде різною. У всіх у процесі в'язання слід приміряти. Хтось хоче не дуже глибоко, хтось поглибше. Тобто оцей проміжок, який ми будемо просто в'язати по колу лицьовими петлями, ви коригуєте за своїм бажанням. В моєму випадку він склав десь 15-15,5 см. У вас може бути як менше, так і більша цифра. І після того, як ви розрахуєте вашу кількість петель, можна починати в'язати. Тобто ви будете набирати свою кількість петель плюс 1 петля для замикання в коло, так як шапочку ми будемо в'язати по колу. Все, давайте приступати до в'язання. І так, беремо робочу
ниточку, спиці 4,5 і набираємо необхідну кількість петель. В моєму випадку це мені потрібно набрати 96 петель. Набирати будемо самим звичайним класичним способом. Ми нічого не будемо вигадувати для того, щоб не загорталась лицьова гладь, тому що саме цей ефект нам і потрібно, щоб був. Тобто, щоб лицьова гладь в нас загорталась трубочкою. Це необхідно для нашої моделі шапочки. Все самим звичайним класичним способом набираємо необхідну кількість петель плюс одна петля для замикання в коло. Я набираю 96 петель плюс одна петля, тобто 97 петель. Я набрала необхідну кількість петель і зараз ми будемо замикати їх в коло. Для цього необхідно з лівої спиці на праву зняту першу петельку, а попередню петлю з правої спиці перекинути через зняту петлю. І тепер підтягуємо ниточку і надягаємо маркер. Це в нас маркер початку ряду. І тепер ми з вами будемо в'язати по колу лицьовою гладдю просто необхідну висоту шапки. Я буду в'язати приблизно 17-18 см. Коли зв'яжу, то більш точно поміряю і вам скажу. А ви в'яжете на ту глибину, яку ви хочете мати. Все просто по колу, без всіляких візерунків в'яжемо лицьовою гладдю необхідну висоту. Так, дівчата, я пров'язала пряму частину шапочки. В мене вийшло 42 ряди. І в сантиметрах це буде, зараз поміряю скільки. І так, якщо ось вирівняти ось таким чином, ось буде це 15 сантиметрів. Так, пров'язала я вгору 15 сантиметрів і в останньому ряді я розподілила всі петлі на 8 рівних частин. А ви дивіться, на скільки рівних частин можна буде розподілити вашу кількість петель. Тобто це не дуже має значення. Можна розподілити на 8 частин, можна розподілити на 7, можна розподілити на 6. Тобто 6, 7, 8 – це прийнятна цифра, на яку можна розподілити кількість петель. І так, і тепер ми будемо з вами починати вив'язувати скорочення для вив'язування нашої маківки. І так, ми будемо робити скорочення перед кожним з цих маркерів. Скорочення будемо робити в непарному ряді, а парні ряди в'язати за візерунком. Тобто наші скорочення будуть через ряд. І ось дивіться, ось в мене маркер початку ряду. Я орієнтуюсь на оцю ниточку, яка залишилась після набору петель, тому що у мене далі маркери всі однакові. І я не дов'язала останній ряд, в якому розставляла маркери, я не дов'язала 2 петелечки перед маркером. І тепер я буду скорочувати петлі. Скорочення в нас всі будуть з одним нахилом ліворуч. У мене неправильно розгорнуті петлі, тому мені потрібно їх ось таким чином розгорнути. І за праву стінку пров'язати ці 2 петлі разом, і в мене утворився нахил ліворуч. Все, перед першим маркером я зробила скорочення. Далі в'яжу до другого маркеру, не дов'язуючи останні 2 петлі. Ось в мене залишилось 2 петлі. Я знову розгортаю. І за праву стінку разом пров'язую 2 петлі з нахилом ліворуч. І так повторюю перед кожним маркером. Не дов'язуючи 2 петельки, робимо скорочення. Так, тут я перестаралась. Ось 2 петлі, розгортаю.
і разом пров'язую. Все, пров'язуємо далі цей ряд, перший зі скороченнями, до кінця. Ось я доходжу до маркера початку ряду, і оці дві петлі ми вже не скорочуємо, тому що ми їх в самому початку вже скоротили, а дов'язуємо просто лицьовими до маркеру початку ряду. І тепер переходимо на другий парний ряд. В парному ряді ми скорочення не робимо, а просто пров'язуємо всі петелечки лицьовими по колу до самого кінця ряду. Тобто, як ви вже зрозуміли, скорочення ми робимо в кожному непарному ряді, а парні ряди пров'язуємо за візерунком. І таким чином ми в'яжемо до тих пір, поки на спицях не залишиться, в залежності від того, наскільки частин ви розподіляли петлі, поки не залишиться 6, 7 або 8 петель всього. Далі, коли петлі будуть в нас поступово скорочуватись і буде незручно ставати в'язати на спицях 40 см, можна переходити або на спиці шкарпеткові, або в'язати способом Magic Loop, хто знає, як це робити, так як ми з вами в'язали мітинги. І так, продовжуємо в'язати до тих пір, поки на спицях не залишиться 6, 7 або 8 петель самостійно. Так, дівчата, ось я дов'язала. Тут із запухнастої пряжі не дуже видно ці наші клінишки. Ось один клін пішов, ось так, другий, третій і так далі. І в мене вже на спицях залишилось 8 петель. Тобто я в'яжу способом Magic Loop, тобто в мене 4 петлі на одній спиці і 4 на другій спиці. І тепер будемо в'язати з вами хвостик. Точно так само лицьовими петлями по колу способом Magic Loop, просто пров'язувати лицьовими петлями всі ці петельки. Спочатку 4 петлі на одній спиці, розгортаємось, пересовуємо петлі на ближчу спицю до нас і пров'язуємо наступні 4 петлі. Ось таким чином. І так, по колу в'яжемо бажану висоту вашого хвостика, яка висота вам більш сподобається. І зустрінемось, коли будемо закривати петельки. Все, в'яжемо отак по колу. Ось я пров'язала 6 рядів, як на мене, досить вже. Якщо ви хочете хвостик повище, можете пров'язати ще. І тепер обрізаємо робочу нитку, вдягаємо в голку з широким вушком і починаємо перезнімати всі петлі на голку. З першої спиці, тепер перезнімемо петлі на другу спицю і знімемо з неї теж. Так, зняли. І тепер затягуємо всі петелечки. І можна ще раз скрізь всі петельки ось таким чином голкою пройтись. Скрізь зняти петельки, щоб зафіксувати їх гарно. Так. І тепер всередину вводимо голку і виводимо її назовні. Ось таким чином. І зі зворотнього боку закріплюємо ниточку і ховаємо її. Все, ось такий хвостик в нас вийшов. Шапочка в нас вже готова. Залишилось спрятати кінчики ниточок і провести ВТО. І можна носити її будь-яким чином, або так, як шапку біні, або як вкорочений варіант з підворотом, або можна ось таким чином, закотивши край,
зробити ось такий декоративний край. Все, третя частина нашого майстер-класу по в'язанню аксесуарів закінчена. Якщо вам сподобався майстер-клас, поставте, будь ласка, мені вподобайку. Хто ще не підписався на мій канал, підпишіться і обов'язково натисніть на дзвіночок, для того, щоб не пропустити вихід нових майстер-класів або корисних відео. А на цьому в мене все. Всім пока!